Преосвященні владики, всесвятніші, всечесніші отці, преподобні брати і сестри в монашестві, любі брати-семінаристи, дорога родина вірних Тернопільської зборівської архіпархії та всієї нашої митрополії. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресіння Господнє – то правда, яку Церква проголошує сьогодні усьому світу. В ній джерело нашої надії. Можемо жити, як люди вільні та повні надії, що думають про небесне, а не лише про земне. Вітаю усі наші українські родини, дітей, а особливо літніх людей. Нехай великодня радість кріпить вас, зруйнує тривогу та зігріє ваші серця. Особливо вдячність хочу висловити лікарям та працівникам медичної сфери, які наражені на найбільшу небезпеку. Ділюся пасхальною радістю з нашими військовими, що зберігають мир Україні та їхнім родинам. Молюся, щоб воскрес Господь, беріг усі вас та приніс Україні мир. Нехай Бог, воскресший із мертвих свого Сина, переведе усіх нас через сьогоднішні випробування до вічного життя, де немає ні смерті, ані терпіння. Воскресіння день просвітимся торжеством, одні одне обнімімо і скажімо: Христос воскрес, воістину воскрес!